Радіо на дотик. На дотик. Пане Надій, власник екотехнологічної, правильно я кажу, екотехнологічної компанії «Гранік». Вітаємо вас, пане Геннадію, з Новим роком і з Новим Різдвом. Вітаємо в нашій студії. Доброго дня. І вітаємо Ірину Щетиніну, голова громадської організації Zero Waste ZP, ну, тобто відсутність сміття, да? Нульове сміття в Запоріжжі. Вітаємо. Добрий вечір. Добрий вечір, з Новим роком, з Новим дотиком ми всіх вітаємо, інформаційним в тому числі, і Новим Різдвом. Ну і з Іриною ми зустрічалися у минулому році і говорили про те, от з паном Геннадієм хотіли, а тепер от втілили. Бачите, мрії все-таки збуваються. Так от, тоді ми говорили про пластик, і про майстерню з переробки пластика, і про те, що пластик це і не так і погано, хоча ми говоримо, що він засмічує і він робить шкоду. А отже, сьогодні можемо говорити про нове життя того ж пластику, так? Так. Ну, я думаю, що зараз ми це і будемо робити, але насамперед ваше відчуття від року, який минув, що в ньому було для вас найбільш важливим, найбільш цінним, те, що було про дорослішання якраз і про зростання. І от на порозі цього року, який зараз починається, які плекаєте найбільші надії? Зараз давайте не про загрози і ризики, а саме про надії. Може, Іра, почніть. Дякую. Для нас, звичайно, найбільшим досягненням, проривом було відкриття майстерні з переробки пластику. Тут, в Запоріжжі. Так? Так, у Запоріжжі. Ми встигли до кінця року таки відкритися. Ще не маємо всього обладнання, але ми почали. До нас вже приходять люди. Близько 20, мені здається, людей встигло до нас прийти, принести свій пластик на переробку. І у нас вже є перші плоди нашої праці. І оскільки сьогодні ми тут за святковим столом практично, і святковий привід маємо, то ми не з пустими руками. Так. Від імені Зірової ЗІПІ. Ось для вас такий новий мешканець. Ух ти! Студії. Зараз дотягнуся. О, дякую, пане Геннадію. Ух ти, це прямо горщики для квітів. Квітів. Квіточка жива, вона не з пластику, а саме кашпо з переробленого пластику. Це були колись кришечки, флакони від побутової хімії, стаканчики, все те, що зазвичай ми викидаємо. І у святковий час нам не дуже хочеться заморочуватися цим, але все ж таки ми показуємо людям, що можна зробити таку красу з сміття, так би мовити. Слухайте, і красу, і користь. Красиве і корисне, як троянди виноград. Найцікавіше, що сьогодні ми напередодні Різдва, ми говоримо, що у нас два Різдва, і це так дивно відчуваєш себе, Різдво вже є, і Різдво ось ще буде, ось так у нас в Україні цікаво. І тут якраз про життя, воно все про життя, про його народження і продовження. І отут зелена, оце рослинка, жива рослинка, а це те, що допомагає жити, виходить так. Ну, про сміття не хочеться говорити. Втім, пан Геннадій прям присвятив своє життя тому, щоб ну, якось керувати, управляти і щось робити, і утилізувати це сміття. Чому так? І у вас дуже цікава компанія. Ми знаємо, на жаль, найчастіше лунає тоді, коли проблеми, тоді лунає назва, і ми знаємо про проблеми, які були минулого року, і невідомо, чи не повторяться, і які можуть бути проблеми далі. Але отут до вас якраз питання, цей рік, що дав у цьому екологічному ставленні до сміття? Чи змінюється це ставлення? Наскільки швидко воно змінюється? Ну, год був, як поють, Слепаков. Это был тяжелый год. Это был тяжелый год, да. Ну, очень сильно мы все были напуганы ковидом. И все это был вызов для нас. И вообще вот испуг был с нами. Мы боялись ковида. Мы вот боимся, значит, Ирину с ZP Zero Waste, потому что получается, если не будет отходов, у нас не будет работы. Вот так, да, так. Да. Поэтому мы так с опаской присматривались. Чтобы вы вас звали в один этер не специально. Да, так. Да. Ну, испуг всегда вызывает определенные стрессы. Для нашей компании это был стресс. Но
я считаю, это был хороший для нас стресс, и мы подошли к этому испугу так, что мы начали реформировать нашу компанию, мы обновили технику, мы пришли к пониманию того, мы давно шли к раздельному сбору, но сортованию сміття і созданию такой системы. Этот год нам дал вот нашу, как бы, наше видение, хотя нашей компании 23 года, вроде уже возраст такой преклонный, и мы как бы пришли с новым пониманием нашей миссии, хотя это слово, ну, такое не очень, ну, такое сбитое, да, зачем миссия, но мы чётко... Особливо, коли йдеться про сміття, так, ніби. Да. Но мы сегодня вот четко для себя его сформулировали о том, что мы должны так построить систему обращения с отходами, чтобы количество отходов, которые приезжают на полигон, должно уменьшиться. Ну, мы поставили цель в 10 раз создать, потому что вот этот мусорный полигон, это сегодня 14-этажный дом, который создает, ну, глобальные проблемы для нас и для наших детей и внуков, и это не так, это, ну, такая бомба, назовем. Полигон этот находится в опасной близости от нового аэропорта, в 4 километрах, хотя должен быть в 15. И, в общем-то, если мы не изменим, ну, свои ставление, цели, тогда мы, в общем-то, ну, можем сказать, громада без будущего. То есть мы, к сожалению, вот придем в такой тупик, уже уезжают дети, там уже и внуки, да, уезжают кто Киев, там кто за границу. И это, в общем-то, мы сами это создали своими руками. И если, то есть у нас есть шанс измениться, если мы не изменимся, то, в общем-то, мы, ну, можно сказать, выродимся, да. То есть мы... Це от цей рік був роком експериментів. Оце змінювали підхід, змінювали технології. Наскільки ви самі відчуваєте, що є запит на такі зміни? Бо про полігон говорять, я не знаю, скільки років говорять. І, знаєте, дуже цікаво цей фільм «Не дивись вгору», який зараз Netflix. Більшість людей загрози, які ніби очевидні, не сприймають. Тут класно це показано. В цьому стилі карнавалу всі так захоплені формою, що про те, що загроза може бути, ну, якось, як в голівудському фільмі, все розрулиться. От. Ви відчули, що збільшилась кількість запиту на новий підхід до цього? Я теж недавно посмотрел этот фільм, получил огромное удовольствие, всім рекомендую. Но я могу сказать, что вот наша точка зрения эволюционировала, потому что мы тоже пришли, начинали с морали о том, что надо просто донести эту информацию, и люди об этом все услышат, и все бросят, и побегут разделять отходы. Нет, эта система не работала и не будет работать. И она не работает и в других странах. И жители других стран абсолютно такие, мы такие же, как и они. То есть мы все слеплены с одного теста, и работает только система мотивации денег. И немцы так сортируют отходы хорошо, не потому, что они рождаются экологически сознательными. Грамотными, так, да, сведомыми. И не только потому, что их в садике и в школе учат этому, их дома учат, а в первую очередь потому, что не сортировать отходы очень дорого. И мы это вот, ну, скажем так, вот сейчас мы это уже поняли, что это самое главное. И мы создаем нашу эту систему, экосистему, она состоит в том, чтобы уменьшать количество отходов и поэтому меньше платить за это. И вот работает только эта система. И наша задача вторая – это коммуницировать и доносить эту информацию жителям, чиновникам. И вот эта задача наша, она не решается только нашими силами. Я не могу сказать, что мы вынуждены, это нам приятно работать вот с общественными организациями, нам нужны СМИ, нам нужны общение с чиновниками, с владою, так. Владою для того, чтобы... Хвалю решение. Потому что задача одна. Вот задача
всі повинні... Ну, усвідомити важливість і в одному руслі рухатися, наскільки я розумію. Так. Але ж зараз до Ірини, а потім, бо тут є ще питання щодо ось цього усвідомлення цих змін. Ну, так, є громадські активісти, є екоактивісти. Це точково поки що. Це ще атомізовані такі спалахи свідомості екологічної, на вашу думку. І що тут для того, щоб це було більш масово? Бо ми можемо не встигнути, і цей полігон розчавить, ну, і образно, і необразно. Ми ж хотіли сьогодні про хороше. Так, да. Давайте думати про хороше. Я згодна з паном Геннадієм, що потрібно мотивувати гривнею людей, але не тільки. Ми, можливо, ще такі... Дуже віримо в світле майбутнє, і у людей ми віримо, що не для всіх єдина мотивація – це фінансова. І тому ми доносимо не альтернативну, а суміжну точку зору, що так, ви можете економити на вивозі сміття, ви можете заробляти на тому, що ви віддаєте свою вторсировину за гроші, а також ви можете турбуватися про планету, про себе, про своє здоров'я, про своїх нащадків, тим, що ви будете сортувати і давати друге життя своєму сміттю. Нас не так багато, як би нам хотілося, але ми бачимо кожного дня за числом наших підписників, що більше стає екосвідомих мешканців. І ми виходимо на загальноміські заходи, ми розмовляємо з людьми, і ті, хто до цього не замислювався про важливість, не те, щоб навіть про важливість, про можливість сортування у Запоріжжі, можливість того, що я одна людина можу на щось вплинути. Люди змінюють свою думку, вони приходять до нас, цікавляться, діляться інформацією, починають сортувати, питають у директ, завалюють нас запитаннями, бо на початку так трошки складновато, але це є. І раніше, ось до Zero Waste ZP, були екоактивісти у Запоріжжі, були і ZP Space, і ще, поодинокі активісти. А ось наша така місія – об'єднати всіх. І ось ZP Space тепер у складі Zero Waste ZP. І взагалі ми всіх таких активних, екоактивних людей намагаємося долучити до команди, щоб збільшити свій вплив і поширювати інформацію більш якісно, так би мовити, більш ефективно. Ну, вам вдається, тому що це ж найбільша біда. Три козаки, два гетьмани, точніше, навіть два козаки, три гетьмани. І якраз про те, що ну, внутрішня конкуренція дуже заважає будь-якому рухові вперед, будь-якому зростанню. У нас було навпаки. У нас всі хотіли, щоб хтось щось зробив. Ага. І ніхто не брався стати так, лідером, який поведе. Було багато козаків, а не було гетьмана. Ага, ага. Ну, не знаю, може це буде трошки... Але, ну, хай буде гетьман, шанай. Ну, це прекрасно. Тобто, потрібно було, щоб людина стала на своє місце і повела за собою. Але я хочу уточнити, ось для того, щоб це зробити, скільки це, як це просто технічно відбувається? Приносяться, вам приносяться, чи де ви берете цей пластик? І як це, ой, наша листівочка, і як це от потім стає таким? І я знаю, що ви і на новорічні свята для ялинки щось готували таке цікавеньке. Так, спочатку, от я перенесла показати, куди, сюди. Показати. Ми спочатку запрошуємо наших підписників, наших гостей до нашої майстерні за адресою Сергія Серікова, 30, це будівля Старого Млина в районі автовокзалу. Люди самі до нас приходять, сортують свій пластик вдома і до нас вже приносять посортоване, або вони можуть прийти з усім змішаним, ми вже посортуєте. Допоможемо розібратися. Тобто не ми сортуємо, а допомагаємо людям. Наразі... Це саме сортування пластика прямо пластику, самого. Так. Бо не весь пластик можна переробити і не можна переробити різні типи пластику в одному. Так, тому ми розділяємо, ми приймаємо пластик типу 1, 2, 4, 5 і 6.
Також ми приймаємо пакетики та плівку. Угу. Деякі види, які популярні, так би мовити, які цікаві бізнесу заготівельникам, ми будемо передавати їм. Угу. А ось... Угу. Це кашпо, ці прикраси ялинкові. Угу. Вони зроблені з другого типу пластику. Угу. Також ми зараз вже переробляємо п'ятий тип. І другий, і четвертий, і шостий ще будемо експериментувати з ними. Ось спочатку люди приносять чистий, сухий пластик, посортований за типами. Потім ми його подрібнюємо на дробарці. І з цієї маленької крихти тут ось... Видно на виробах, що це маленькі ось цяточки різного кольору, різного пластику. Одного типу пластику, але різних кольорів, так. Навіть якщо білий пластик, ось все одно бувають різні відтінки, щось білого. Там так, прозоре, непрозоре, і виходить такий цікавий кольор. Ага, дуже красиво. Поки ми ще чекаємо наш другий основний верстат, чи 3 місяці ми його чекаємо, але нічого. В січні дочекаємось, і вже будемо запрошувати всіх на майстер-класи. Поки що ми експериментуємо з електропічкою. Звичайно, і регулюючи температуру, щоб вона не була не зависока і не було шкідливих випарів, та за допомогою силіконових форм ми виготовляємо ось такі штуки. Тобто випікаємо пластикові пиріжки, як ми кажемо, і поки що ось... Такі маленькі вироби ми робимо, а також пластикові листи, з яких вже вирізаємо на, за допомогою іншої майстерні, на станку ЧПУ, вирізаємо пласкі такі вироби, наприклад, настінні годинники. Це вже трошки побільше. І кажуть, що вони, те, я чула відгуки від журналістів, що вони дуже крафтові, дуже цікаві, дуже красиві. Так що це дійсно друге життя. І головне те, про що ви сказали, долучитися до того, що я можу на щось вплинути. Я можу не шкодити, а робити користь з того, що зазвичай є шкодою. І це так цікаво і корисно. Пане Геннадію, не звучало про те, що от може бути цікаве бізнесу, якісь там переробка. Скільки пластика, якщо говорити про те, що вивозить Гранік? Як багато, чи є у нас ці гори пластика, як ви це відчуваєте? Чи зростає взагалі оця кількість сміття? І от Іра сказала, що там якраз чекали лідера одного і не було конкуренції. Знаємо ситуацію в Запоріжжі, там є навіть спроба монополії, і знаємо і судові рішення, і знаємо, ну, чули про ці всі справи, які зараз навіть не хочу називати ту компанію, яка у нас монопольна, вивозить сміття. Чому в Запоріжжі немає, на вашу думку, і як могло б, ну, більш грамотно з підприємницької точки зору, для того, щоб ефективніше управляти сміттям, як би міг працювати цей ринок вивозу, сортування, утилізації сміття, щоб сміття мало друге життя, а не шкодило життю першому? Ну, я хочу прореагувати на Ірини. На Ірини, да, що ми теж мечтаємо о том, щоб ще появилась технологія, щоб можна було перерабатувати ще корупціонерів, буде така технологія. Ну, як... І в кого їх переробляти в корупціонерів? Да, в чесних людей, чи в кого ви хочете їх переробляти? Ми, як прийнято ж, винувати во всьому попередники. Да, поэтому, ну, ситуація сложилась така, значить, що городський совет предыдущий підтримував монополію, і, в общем-то, монополія приводила к увеличению тарифов. В Запорожье за год на захоронение тарифы выросли на 409%, что, в общем, беспрецедентно, и на вывоз почти на 200% за год. Да? И городские власти поддерживали это. И, в общем-то, когда идет рост, вот повышение тарифов, тогда не нужен раздельный сбор, не нужны никакие технологии. Нужно просто вот собирать деньги, в общем-то, и все хорошо. Ну, тоді бізнесових рішень треба ухвалювати для того, щоб здешевлювати цей процес. Сьогодні прийшла друга команда з другими ідеями, в общем-то, зовсім пішло оживлення. Ага, так, ви відчули, так. Ми це почувствовали, і ми готуємо зараз проєкт роздільного збору відходів городської, який ми будемо презентувати вже скоро-скоро, і, в общем-то, надіюсь, що нас підтримують
лидеры, потому что я вот это услышал, и я это полностью поддерживаю, что на самом деле не нужно, в общем-то, чтобы каждый житель был за. Угу. В общем-то, я тоже хочу вот прорекламировать мою любимую книгу, одна из любимых, называется «Непослушное дитя биосферы». И там, в общем, описывается ситуация, что мы, в общем-то, не такие люди, как нам кажется, что мы, в общем-то, где-то какие-то животные с какими-то. И мы тоже стая. Неслухняная. Да. Ага. И мы, в общем-то, мы строим такое сообщество негласное, где мы идем за лидерами. И если лидеры, не лидеры, значит, вот если... Ті, хто формують думки, да, так, люди, і відповіді шукають. Якщо блогери будуть розділяти відходи, якщо в церкві або в синагогі вони услышать, що потрібно розділяти, якщо вони услышать це в школі від авторитетного учителя, тоді общество здвинеться. І ми підемо от в цьому напрямку. Ну, тут важелі і противаги. Тобто тут мають бути і мотивації, ну, як батіг і пряник. Тобто одна справа штрафи, те, про що ви згадували, і в інших європейських країнах це дуже дорого порушувати. З іншого боку, це якось мотивується тим, хто виконує, і тому це робиться. Тобто тут це поєднувати. А з точки зору, ну, все-таки міська влада має регулювати цей процес. Але на вашу думку, як людина, яка давно в цьому бізнесі, і яка знає Запоріжжя, і яка знає, що зростає кількість, в тому числі, і сміття тут у нас, ну це не тільки в Запоріжжі, це в будь-якому великому промисловому центрі. Скільки мало б бути тут, на вашу думку, компаній, які б займалися переробкою, чи збором, чи ну, от, поводженням певним із сміттям? Скільки для того, щоб це було, щоб був здоровий ринок, щоб це була здорова конкуренція і спільне рішення для от такої проблеми. Могу привести пример. Я собирался на выставку в Германию, она в Мюнхене проходит, земля Бавария. Я решил заехать, ну, я изучаю такие современные методы обращения с отходами и посмотреть, как они перерабатывают строительные отходы. Да, я значит, посмотрел список, у них ассоциация. Вот в Баварии 100 предприятий по переработке строительных тільки отходов. Тільки будівельних. Только строительных отходов. В Запорожье их ноль. Поэтому этот рынок, ну, можно сказать, безмежный. И для того, чтобы вот мы могли построить эту систему, мы должны не смешивать, то есть... Существует такой миф, что существуют какие-то сортировочные линии с чудо-роботами. Які все це розподіляють, сортують, да, все робить. Да, это, к сожалению, не работает, а работает так, чтобы мама с папой на кухне дома ребенку сказали, что... Всю цеберку, все ведро – це, всю коробку – це. Да, что не разделять отходы – это очень дорого, поэтому наша задача – уменьшать и отделять все, что можно. И в громаде должна быть переработка органических отходов, компост. Нужно отбирать полимеры, отправлять на переработку. Нужно отбирать крупногабаритные строительные отходы, перерабатывать в щебень, в щепу. Мы должны уменьшать количество отходов и использовать их. Мы должны использовать их для получения тепловой энергии. Ну, первоначально... Взимку це особливо актуально. Да. І зараз, коли енергетична криза може бути цілком реальною, це теж актуально. Да. Втім, ми цих якраз закликів не чуємо і особливо не бачимо якогось руху. От ви кажете, що в Запоріжжі нуль компаній, які займаються переробкою будівельних, ну і сортуванням теж. Ми розуміємо, що це треба ще з цим всім треба працювати. Ініціатива має бути знизу. Це ж не влада має це робити. Влада має регулювати вже тих, хто є, і давати можливість їм грамотно і правильно, ефективно працювати. Така ініціатива може бути? Власть, ви повністю з вами согласен, власть должна дати чёткий месседж обществу, что мы против монополий, мы за здоровую конкуренцию. Конкуренция приводит к уменьшению тарифов и к увеличению качества. И чем больше таких компаний будет, тем лучше будет рынок, и мы это почувствуем, что будет очередь стоять, да, за
Только отберите это вторичное сырье, отберите. У нас, Ирина меня поддержит, компании по переработке пластиковых бутылок гораздо, в Украине гораздо больше, чем мы сможем собрать. То есть эти заводы простаивают. Мы вынуждены покупать, они, вернее, эти заводы вынуждены покупать сыровину. Сыровину где? Покупать за границей, чтобы загрузить свое оборудование. И, к сожалению, эти технологии не очень, скажем, чистые. Да? Мы вынуждены выполнять такую функцию, ну, не очень приятно, потому что мы, к сожалению, пока бедные. А бідні, тому що дурні, ти кажеш, да? Тому що нема екосвідомості на тому рівні, на якому вона має бути, для того, щоб відчути, що ти можеш впливати, і ти мусиш, ну, власне, маєш, це і є твоя відповідальність, але це і є твоя радість. Все-таки у нас така непроста тема. Цей рік, чого ви від нього чекаєте гарного, от що може бути? Ви вже, власне, почали про це говорити. І у нас є тут така вже все менше і менше. Ну так, значить, у нас п'ятеро гостей, двоє перших вже були ось тут на цих листівочках. Це ще з нашого святкування Різдва. Ми записували слово одне, яке дуже важливе для втілення у цьому 2022 році. Я пропоную вам зараз дістати це слово, ну так, що дістанеться, так мовити, і подумати, як ви можете його втілювати у наступному році. Іра перша. Свобода, воля. О, що це? Ну, напевне, про... вільну конкуренцію, щоб якомога більше було заготівельників вторсировини, переробних підприємств, таких майстерень, як у нас, щоб вони росли як гриби і у Запоріжжі, і в Україні. Бо і щоб була на це політична воля, в тому числі, так? Ну, тому що тут і це в такому вільному виборі і в вільному просторі існувало. Так, звичайно, щоб... нам дали свободу жити свідомо і свідомо ставитися до споживання, до своїх відходів, щоб у нас була можливість утилізувати відходи правильно. Ще про сподівання на наступний рік хотіла додати. Дуже хочеться, щоб проєкт пана Геннадія був успішний і щоб його можна було реплікувати на все Запоріжжя. І вже не дочекаюся. Не дочекаюсь, коли можна буде про це говорити. Бо також, ну, так би мовити, знаю про проєкт з його початку. І але хочеться ще... вже поділитися. Це було б дуже добре, і ми б точно використали для цього час в етері нашого Vision Radio, тому що це і є зміни на дотик, те, про що ми говоримо, відчути зміни на дотик, їх творити і долучатися до їхнього творення. Ірочка, ще від вас побажання одним словом, яке починається на першу літру вашого імені, от це ми тут робили, так, 25-го записували. Ви поки думаєте, а пан Геннадій розповідає, що йому дісталося, що йому втілювати у наступному році, яке слово для нього важливе, і які очікування від року. Пока хочу додати, Ірина, це не проєкт пана Геннадія, це наш совмісний проєкт, Ірина повноцінний учасник, вона так скромно умолчала, але ми, в общем-то, без ZP Zero Waste, це як клей, от, воно не склеїться. От ми, ну, ми нічого не доб'ємося без допомоги таких організацій, як... які вже таку візію далеко, взагалі без сміття. Ну, поки хоча б з тим, щоб іти до такого стану, да. Так. Ну, зменшуючи кількість, так. Да. А оставить нас без роботи, ну, може, візьме, підносить станкам. Тоже, теж робота, да. І приємно. Да. Що вам сталося? Мені попало слово «любов». О, да, повезло. Ну, я хочу сказать, чтобы была любовь к своему городу, к своей громаде, потому что вот без этого чувства, ну, жизнь не полноценная. Я сегодня встречал дочку с Киева, она приехала, хотя она запорожанка, вот, ну, что это, Запорожье, тут серое, все такое, значит... Да, меня это ранит. Да, я считаю, что
Очень важно иметь это чувство, но для этого надо, ну, проявить определенные усилия. То есть оно само, нам никто не приедет поменять наш город, сделать какую-то конфетку. Это только мы можем это сделать, и все это в наших руках. Поэтому вот любовь к своей громаде, она перевернет и сделает нас совсем другими в любой профессии. Там в кафе, в ресторані. Чим би ми не займалися, якщо це робити з... На радіо на дотик. Так, з такого ставлення відповідального до своєї громади, до свого міста, яке ми тут живемо, ми тут народилися, тут живемо, і наша відповідальність, наше завдання робити його таким, в якому хотіли б жити наші діти, те, про що ви говорите. І дуже б хотілося. Нам пані Алла Шамрай пише, найперше треба змінити ставлення кожного до проблеми утилізації сміття. Ну, тобто тут є ставлення твоє відповідальне. Звісно, іти за лідерами, звісно, слухати, чути, дотикатися до того, що відбувається, і ставити певні вимоги і перед собою. Ну, а щодо тепер вам теж треба буде подумати побажання на першу літеру вашого імені. Немає. Ну, от треба придумати. Так. Іро, що б ви побажали? Буква І така складна для побажання. Складна, так. Але я бажаю вам імпровізації. До ефіру ми розмовляли про те, що у вас є у планах вести ток-шоу, і ток-шоу іноді можуть зайти не туди, куди ви планували, але бажаю, щоб ця імпровізація завжди додавала якихось яскравих емоцій до вашої роботи, до того, що ви робите, несете до людей. Спасибі, таких живих поворотів і дотиків, те, про що ми говоримо, додавали життя, власне, сьогодні саме про це. А зайти може в глухий кут. Тут у пана Геннадія теж непроста перша літера для того, щоб побажати. Що б ви побажали на першу літеру вашого імені? Я спочатку... Пошли какие-то вот глупости, да, гадости, ну, чтобы вам они не попадались. А если серьезно, я вам, ну, хочу пожелать гордости. Ух ты. Да, чтобы вы, ну, не просто просыпались, а взлетали со свежими идеями, с какими-то вот желаниями изменить, ну, перед эфиром я это все почувствовал. Когда вы начали рассказывать, что вы уже тут вытесняете. Не, мы никого не заважаем, мы партнерски співпрацюємо, вот так-так. Да, поэтому, ну, вот... Желаю вам гордості. Ну, це і про гідність. Це дуже-дуже для нас важливо. Ця гордість, яка гідність, яка дозволяє змінювати інфопростір нашого міста. Ми всі потребуємо змін в нашому місті, змін в свідомості, а це теж безпосередньо дотично до інфопростору. І дуже дякуємо, що є ви, які не поїхали з цього міста, попри всі складності, які ми тут всі переживаємо, і всі перешкоди, які доводиться долати, але вони нас роблять міцнішими, і оцю любов до Запоріжжя теж роблять більш живою і відчутною на дотик. Спасибі вам. Отже, сьогодні ми спілкувалися, я ніяк не подзвоню моєму колезі Володимиру Носкову і хотіла, щоб він ще поставив запитання, але, мабуть, буду це вже робити наприкінці програми. Ось, а зараз нагадаю, що ми говорили із Геннадієм Дубовим, який представляє, який є власником компанії «Гранік». Це компанія, екотехнологічна компанія. І ми сподіваємося, що наступного року буде розвиток екотехнологічності компанії «Гранік», і різні грані цієї компанії ми ще почуємо, побачимо і відчуємо. Ну, а Ірина Щитиніна, хоч і говорили, що вона може залишити вас без роботи, але це така прекрасна візія і мрія про те, що буде спочатку менше, менше і менше сміття. Знаєте, як от зараз темрява маліє, так і сміття малітиме, а потім, може, і доживемо до того, що його ледь зовсім не буде, бо Ірина у нас голова громадської організації Zero Waste ZP. Це все було не про сміття. Це все було про його друге життя і про свідоме і відповідальне ставлення до свого міста, яке ми хочемо бачити чистим і гарним для життя. Радіо на дотик. На дотик.